Лемкам, які завдяки надзвичайній любові до батьківщини перемогли акцію «Вісла» та повернулися в рідні сторони. Цей фільм розповідає про долю людей зі знищеного села Долге. Розповідає про село Маластів, в якому лемки з більшості перетворились на крихітну меншість. Нині вони відчайдушно відстоюють свої права. Але передусім це фільм про любов, яка у людей є найвищою цінністю. Я називаюся Дмитро Сабатович, уроджений в селі Довге. В 47-м році акція «Вісла» zostali ми виселені на Пруси Сходні. Повернулись ми тут до Довгого, ми не повернули, бо тут нас не пустили, а купили ми коло Горли в селі Шари, де до тієї пори там замешкуємо і odwiedziamy село Довге, рідне. Я Антоніна Баюс, роджена в Маластові, виселена під час акції «Вісла» коло Глогова на заході, а повернулася до Маластова в 60-му році, до свого рідного села Маластова. Ja rodivся tvojim synom, dola moja widna, ilu ludziarem kołyną, moja matryna, niech od zemla nasza widna, dola nezabydna, nie zabudusz moi oczy. Ani serce nie zabudę, pokażę Historyczna Łemkowszczyzna jest położona w Karpatach między Popradem na zachodzie, a Osławą i Osławicą na wschodzie. Ziemie te opustoszały w latach 1944-1947 wraz z wysiedleniem ludności łemkowskiej na radziecką Ukrainę oraz ziemie zachodnie i północne Polski. Wciąż mimo upływu lat i przemiany pokoleń Łemkowie żyjący poza swoją ojcowizną tęsknią za utraconą ziemią ojczystą. Pamięć ta nie znika wraz z przemijającym czasem. Podczas spotkań na łemkowskich festiwalach i kermeszach, czyli odpustach, nierzadko spotykają się wysiedleńcy z jednej wsi. Odnajdują się wówczas osoby, które żyją dziś w różnych państwach i wspominają. Wszystkich łączą wspomnienia.
О, мати Маріє, о, зіронько ясна, вітай нам, знова у маю. Земля пробудилась, вже весна прекрасна. Нас завезли на захід, там стація остатна Грембочице перед Глобовом. І там нас виселили, в ПГРі нас садили. То ми 2 тижні мешкали в штучнім навозі в ПГРі, на своїм возі. Це знаєте, але то трудно, веселенчі і добре. Книжки ми все закопали вдома, бо то не було вільно брати, ані німецького, ані український кобзар, ані... Ні, все закопали мої тато. Каже, буду мати спокій в потязі, бо то буду переслідування робити. То зостало, нічого ми не взяли. А шкода, бо так тільки пам'ятам з кобзаря, як ми вчилися, як школа звичайна. Про Тараса Шевченка, то wszystko ми ще вчили. То була втіха, то було своє село, радість. А там що там, ми ж поляками. Старі баби плакали, зараз вони хотіли вертатися. Зібралися, поїхали до Маластова потягом, але тут zostało військо і зараз їх відшикували на захід. Але ми працювали там до 60-го року, а пізніше поїхали тещу до Маластова і кажуть так же, той чоловік, якби йому дав гроші, то він відійде з нашого дому. Багато грошей хоче. Вони кажуть, що попродадуть то, що будуть мочі, щоб поїхати в свої сторони. 2 коні попродали, корову продали, ну і грошей трохи здобили, що здавніше мали. Ну то виїжджати. Чи я з ними поїду тут до Маластова? А я кажу, що так. Але муж навіть о тім не знав. А пізніше муж каже так, то ти йдеш, Антоша, до Маластова? А я кажу, так, їду до Маластова. Чому люди повертали і кажуть, що на своїм найкраще жити на своїм. Не туратися по світі, а що своє, то своє. То від маленька кожен знає, що то є моє. То тільки так, що ліси забрали, то ліси нам не вернуть. Але дім маємо свій, і мова буде своя. Маластів є добро для тих, що приїхали. Бо всі задоволені є ті, що приїхали. Як хтось мав грош викупити своє, то всі задоволені. А вже ті, що оселилися тут, вони не заставлять домів. Маєте захід, odzyskaną землю, то шітьте на odzyskanych землях. По той бік гора, по той другая, поміж тими гороньками сходила зоря. А то не зоря, дівчина моя, з порожніми відерками по воду вийшла. З порожніми відерками по воду вийшла. А я за нею, як за зорею, полем сивим конем, може, дожену. Полем сивим конем, може, дожену. Я була хрещена в тій церковці. Тут мене хрестили. Наша церква, там, де я ходила на Маївку, Майове набоженство, молебень. То ми ходили кожен день тут до своєї церковці давно. В той час Маластів мав 82 номера Маластів. Третя час виїхала на Україну, як до Росії давно казала. А решта ми вже виселені zostaли на захід. Де на своє можна пожаліти, як я вийду на поле і все мам. Нема піску, ані нічого, і вже гори, але ми навчені в горах. Завжди жаділи, серце боліло за своїм.
Ось ми тут прийшли, не було так знайомих, бо мало родин вернулося тут до Маластова. Так же, праві 10 родин нас повернуло, але то не в один рік, а в кількох. Старі повмирають, ну, а молоді ж, як виростає, то ще вчаться, що можуть свого, поки є можливість. Już mi tak nie bude, już mi tak nie bude, jak mi było pierwsze. Як тримаємося так разом, то ще якось, ну тепер маємо і священників своїх. Ну так, жили не є. І мова już є своя, бо давніше було трудно. Треба було ще остерігати. Ну, бо, знаєте, бо то було трохи не так. Треба було по-польську робити. Казали, що то цигани. Хвилинами Маластів нагадує той колишній, довоєнний, коли лемки були тут більшістю. Сьогодні у Маластові вони легко ранима меншість. Byłam palenaczko i się budu pyty. Mamu za dobrого не буде зняти. Поляки не надто дбають про те, щоб люди, скривджені під час акції «Вісла», повернули собі відчуття дому. Доказом цьому є голосування у справі запровадження двомовних таблиць на в'їзді та виїзді з села. Польська більшість масово спротивилась цій ініціативі лемків. Ale czym się kierowali Polacy głosując przeciwko? Ja nie wiem, bo ja nie byłam, ani na zebraniach nie chodzę, ani ten. To nie wiem, nie powinienem mówić, bo ani na tą stronę. No. A czy to mogłaby być atrakcja w sumie turystyczna, że takie jakieś No Syrelica? bo mogę powiedzieć, my tu żyjemy normalnie, przecież tam normalnie są ludzie, nie? No. A pani chodziła na to głosowanie? Ja byłam też. A powie nam pani, jak pani głosowała? Jak większość, no. Że nie chcemy i Nie chcecie. A w czym pani to przeszkadza? Po prostu, bo ja chcę zrozumieć. nie wiem. No ale była pani przeciwko, dlaczego? Jak tak wszyscy głosowali, to my też. Takie trochę przykre, no bo sąsiadem niby jest fajnie, no ale jak właśnie przychodzą takie sprawy, no to wtedy to tak widać te różnice. W sołectwie Małastów mieszka około 30, no może trochę więcej procent Łemków. Bardzo fajni ludzie. Ja byłam cały czas za tym jednak, żeby były te dwujęzyczne, choćby dlatego, że to jest nasza miejscowość. Jest turystycznie bardzo atrakcyjna, więc taka dwujęzyczna nazwa byłaby nawet taką dodatkową atrakcją dla takich tutaj ludzi, którzy do nas przyjeżdżają. Dlaczego Polacy głosowali przeciwko? Nie wiem. To jest Polska, proszę pana. No nie wiem, trudno jest powiedzieć, no niektórzy myślą, że może coś im zostanie zabrane, że no tak myślę, no. Co może być zabrane? No nie wiem, no, że ktoś, no po prostu, że no czasami jest tak, że oni tutaj przyszli, no nie do swoich domów, prawda? I myślę, że może przestraszyli się, że będzie jakiś odwrót albo coś takiego, no. Нам то шкода було, щоб то по-нашому таблиця не була написана. То не є нічого злого. Маластів і Маласту. А ми хотіли Маластів. Наше село називається Маластів в нашому язику. Ну їм то не подобалося. Ну, і не зробили напис Маластів. Ну не знаю чого. Że to przynależność jest ich, a nie nasza. To jest już kwestia pewnoświadomości i kwestia jedności ludzkiej. Sprawa w tym, że my żyjemy w Polsce, jakby drugiej Polsce. I ja думam, że kiedy w każdym seli lemkijskim stanęła druga tablica, kyrylicka tablica,
ona by oznaczała, byłaby takim synonimom піднесеної голови, że zmysł w себе. I nieważne, чи там буде 5% населення, чи то буде бортне, то буде 90%. Маластів програв, але Білянка, а за нею й інші села, перемогли. 14 лютого 2007 році відбулися збори загальносільські і одним голосом 32 до 31 село переголосувало, що можна розпочати процедуру встановлення двомовних таблиць. Очевидно, не пішло це легко. Був опір місцевих поляків, зокрема тих поляків, які тут прийшли на наше Полемківське Газдівки. То, що протестували проти тому, використали цю процедуру відкликання. То все тривало 1,5 року. Але дякувати Богу, 20 липня 2007 року саме ця таблиця тут станула перша історичні на рідних землях і на Лемківщині, отталь, де нас насильно в 47 році вигнали з осказанням на асиміляцію. Вона засвідчує історію цієї Лемківщини. Вона свідчить, що ми були, що ми зме і ще будемо. І, власне, важливе є то, що найбільше на захід висунене українське лемківське села засвідчують про свою національність, про свою в'язь з історичним Русем і нашим Україном. Ще у довоєнний період лемки стали предметом змагання поміж поляками та українцями. Поляки стверджували, що лемки не мають з українцями нічого спільного. Українська сторона була проти. Суперечка триває досі, незважаючи на те, що під час акції «Вісла» польські комуністи повелись з лемками, як з рештою українців. Одним і другим причепили ярлик «бандерівські бандити». I na żal z Lemkів też próbuje się zrobić taką grupę właśnie etnograficzną, ale bez jakiegoś ducha. Taką sobie turystyczną atrakcję jak Góral w Zakopanim. Kameny syputy i potoki rwuczy, erezowy debry i lisy dremuczy, wieczery wysokie, polany zeleny, propasy roztokie, zruby porosne. Ja rodym się twoim synom, dole moja biedna. Moja Maryna i kocela nasza biedna, dola nezabłydna, nie zabudł moje oczy, tych istnych nocy, ani serce nie zabudł. Jednego dnia, jednego ranka przyszło mi do głowy, że może warto zrobić двері. Двері, які будуть символом хати, хижі, pewnego такого коду культурowego, будуть ідеєю життя, яке tu było, і будуть якби такою реальною частиною того, що було колись. To te двері символізують життя, яке колись було тут в селі Довге.
символізують хижі, які тут були і яких тепер вже немає. На світлині церква в селі Чорне відзнята напередодні акції «Вісла». Ці люди ще не знають, що святкують останній Великдень на рідній землі. Після того, як їх депортували, храм опинився в музеї в Новому Санчі. Нині він служить туристам. Храм є німим свідком трагічної долі сотень людей з Чорного та околиць. Серед вірних на світлині є також Дмитро Сабатович, який на службу Божу прибув з села Долге. Нині він живе в Щарах. Село Довге перестало існити 47 році при висідленню акція «Вісла». Батько був 47 році висідлений до повіту Бранєво, Гольштинське. І там в 16 років переживали ми в Гольштинським. Але батько завжди і мама завжди хотіли повернути на своє. Де барсту жили, найбільше мама. Мама цілий час хотіла їх і вертати, і приїжджала навіть з Гольштинського тут відвідати. Ну і я так, то само теж завжди приїжджав тут відвідати, хоч нікого тут довгим не було, але завжди таку мав надію, що колись ще тут верну. До Довгого нас не пустили туди. Казали, що Довго є роздисponований на панського господарства рольне. І тільки можна було б до Радоцини або до інших, але домів там теж не було, там не було. Ну і там в Щарах купив від поляка. Як то кажуть, хтось патріотом свого, то і завжди, хоч там не було так на Прусах аж жлі, бо ми там таку господарку ми зайняли, цілком була знищена, але ми її відбудували. І я зараз почав там машини по-німецьку складати, так що ми ще там доробили, що ту міг купити. Як нас вивезли там 2 родини до Гольштинського, то ми на одному вагоні, то ми 3 вагони з поворотом привезли, з поворотом. Ну, хоч тепер не вернуємо ще до Довгого, але то так, якби ми довгим був, бо часто приїжджаємо з внуками, з дітьми тут, так як то називають, на вікенд.
Тут на тім цвинтарі спочивають синове мого діда. Józef to zamieszkały w Długim. Anna to żynka, która pomerła koło Kijowa. Prokop wyjechał do USA, pomerł w USA. Teodor tak samo zginął w wypadku w USA. Andrzej wyjechał w 27 roku do Argentyny i zaginął po nim ślad. Jerzyk wmarł w Kijowie. Petro to był mój batko, to jest pochowany w Siarach. I Julia to moja mama też pochowana w Siarach. Ja дуже задоволений, że повернулися tu. Nawet ще mi tam Holsztyńskim nikoли не сніє. Żem tam był, tylko zawsze sen się mi kończy w Długim. A do Długiego jak idę, to się mi śnieje, to z początku idę, a później się tak podnoszę i w powietrzu przyjeżdżają do Długiego i to wtedy się budzę. Tu stoję na swojej rідній землі. Tu stoi nasz kres pobudowany w 1880 roku, ale był 3 razy zniszczony. Tak poskróciłem go na śrubkę, a ruki, що tu są, każdy się dywi, czego same ruki. Isusa Chrysta mnie odnaszał w trawie i tylko same ruki. I na tą pamięć przykryłem same ruki. A dім nasz stał tu pod drogą, tak jego вже нема. Nie ma śladów, tylko studnia jeszcze została, jest znak, gdzie studnia była. Lemkowino wstań, bo ty długo spała. To akcja Wisła śmiertelny zastrzyk ci dała. Ale ty Lemkowino niech nerwa. Ty spała, aż ci pierwsza łatra sen przerwała. Jak prekraśni młodzież zaśpiewała. Młodzież zaśpiewała, ogień rozpaliła, to wdej, zo snu zbudiła. Lemkowino wstań, dobrze się wyspała, wnuki ci wyrosły, nie będziesz już sama. Suczcie takie seła, gdzie świecą pustkami, cmentarі заросли, церкви розібрані, а на тих цментарах наші діди, прадіди спочивають. Приїжджають лемки на ватру з цілого світа, би ті заспівати Лемковину, жий нам много і благая літа. To jak powstała pierwsza łatra na Lemkівщині, to tak jakby z lemkowskiej kultury zostały zняte kajdany. Більше люди się ośmielili, śpiewali już po swojemu, młodzież, babcia jaka była, śpiewa piosenek, a przed tym to tak się obawiali wszystko. No gości, wypijmy jeszcze po kieliszku. Na zdrowia, abyśmy się jeszcze w tym roku tu spotkali, tak wypili, razem pobiesiadowali po lemkівськи. Żeby my jeszcze tylko żyli. Jak to roczku Tym się nie przejmują, oni tam o nas pamiętają, kiedy mają nas wzięty. Піває палюнку і ще буду пити, піває палюнку і ще буду пити. Mam mужа доброго, не будем я бити, mam mужа доброго, не будем я бити. Випийме за здоров'я, за нашу прекрасну Лемковину. Żeby всіх, що тут розшмарені по цілому світі, в Америці, в Австралії, в Німеччині, на Україні, щоб вертали до того нашого крас місця, до потічків, до наших гір і до наших дерев. На здоров'я! Tak nie буде, już mi, tak nie буде, jak mi było pierwsze.
już